Надскладну комплексну операцію провели в Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії в Ужгороді. Уперше в краї команда лікарів провела унікальне оперативне втручання на відкритому серці у два етапи. Спочатку нейрохірурги, далі кардіохірурги. Досі подібного не робили. Оперували пацієнта двічі, відповідно давали два наркози. Суть проблеми полягає в тому, що пацієнти, які потребують аортокоронарного шунтування, вони мають захворювання серцевих судин. Це атеросклеротичні бляшки вражають серцеві судини і викликають симптоми недостатності кровопостачання серцевого м'язу. Вони так само, більшість цих пацієнтів, мають ту ж аналогічну проблему в сонних артеріях. І кардіохірурги перед своїми втручаннями завжди обстежують пацієнтів з приводу стенозу сонної артерії, тому що під час їхнього втручання тиск, так як пацієнт підключається до апарату штучного кровообігу, то технічно, в силу технічних причин, є гіпотонія, тобто низький тиск під час операції. Якщо у пацієнта виражений достатньо сильно цей стеноз сонної артерії, то під час втручання може статися інсульт. 8 годин, одна операція, один наркоз, удвічі менше ризиків. Такі переваги для пацієнта від такої операції. Наразі 60-річний чоловік переведений в реанімаційне відділення. Лікарі кажуть, його стан стабільний. У нього є ішемічна хвороба серця і є стеноз сонної, внутрішньої сонної артерії з однієї сторони. Це є операція на відкритому серці. По англомовній літературі, в англомовній традиції це називається байпас, тобто обхід уражених частин судин серця за допомогою додаткових шляхів. В даному випадку це будуть внутрішня грудна артерія та вени з нижньої кінцівки, які пришиваються до аорти та далі за ураженою ділянкою судини серця. І таким чином ми можемо забезпечити повноцінний кровоток по всім судинам серця в обхід уражених ділянок. Крім того, залучили фахівця, що проводить нейрофізіологічний моніторинг, що робить таке втручання більш безпечним. Адже будь-які перші ознаки ішемії можна виявити, навіть коли пацієнт у наркозі. Для цього є обладнання, що використовують спеціалісти Центру нейрохірургії і неврології вже 5 років. А в Україні досі мало хто має такі можливості. Допомагає нашим нейрохірургам контролювати функціональний стан кори. Так як під час оперативного втручання будуть виключатися з кровообігу головні судини, які кровопостачають наш головний мозок та особливості кору, нам буде необхідно контролювати саме стан мозку в той час, коли в нас немає цього кровопостачання, яке зазвичай є у пацієнта в нормальному стані. За допомогою цієї методики ми можемо діагностувати будь-які зміни, які виникають інтраопераційно, і попередити їх. З такою проблемою звертається дуже багато людей, кажуть кардіохірурги. І за останні 12 років все більше проходить пацієнтів з набутими вадами серця – ішемічних, клапанних. Потік настільки суттєвий, що лікарі не встигають вчасно оперувати, і людям доводиться чекати своєї черги. Це достатньо складна тема у всьому світі, і на кожній міжнародній конференції обговорюється ця проблематика, коли є поєднані ураження сонних артерій, артерій серця у одного і того пацієнта, що робити, в якому порядку працювати і як зробити так, щоб не було ніяких негативних наслідків від того, що є поєднане ураження різних судин в організмі. Такий симбіоз бригад нейрохірургів і кардіохірургів – важливий крок уперед в медицині краю. Перша така операція стала прикладом для наслідування. Закарпатські лікарі і надалі практикуватимуть командну роботу заради збереження життя і здоров'я пацієнтів.